18 вересня у театрі «Ляльок» імені Марійки Підгірянки розпочинається театральний сезон. Чим здивують і зацікавлять маленьких та великих глядачів у храмі мистецтва? Цікавилась Галина Філіпова. Івано-Франківський обласний театр «Ляльок» імені Марійки Підгірянки розпочинає театральний сезон. Вже в суботу, 18 вересня, і неділю, 19-го, маленьких і великих глядачів чекають їх давні друзі – казкові персонажі. Розпочинається сезон казкою про Ксеню і 12 місяців за твором Богдана Лепкого. Наступною на початку жовтня буде прем'єра «Заздрісний котик» у постановці Галини Савчин. Планується і участь у міжнародному фестивалі в Польщі з 15 жовтня. Там покажуть виставу за казкою Екхольма «Людвіг плюс Тутта». Це нам важливо, бо якщо ми пройдемо цю от рейтингову планку на цьому фестивалі, нас долучать до Європроекту і наступну виставу, яка буде прийнята до участі у серії цих фестивалів, буде фінансувати Євросоюз. Далі – новорічно-різдвяний цикл свят і вистав, а також впродовж року участь у конкурсах та різноманітних акціях, що дуже до вподоби і дорослим, і малим.